Найгірший день у житті. Роздуми над Словом Божим на четвер, 22-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а він стояв біля Генізарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зайшовши в них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовп з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закинь ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч ми, трудившись, нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили силу селенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його і усіх, хто був з ним, також Якова і Йоанна, синів Заведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Євангеліст розповідає, що того ранку Ісус стояв на березі Генізарецького озера, оточений народом, який бажав був почути Боже Слово. Неподалік же стояли два човни, чиї господарі полоскали сіті після нічної ловитви. Одним із них був Симон, син Йони, майбутній апостол Петро. І, як бачимо, він не був із тими, хто прийшов слухати Слово. Того ранку Симон займався своїми справами, виполоскував порожні сіті. Можемо лише уявити його стан. Цілу ніч не спав, трудився, але намарно. Зараз ще треба виполоскати сіті і повертатися додому. З чим він сьогодні прийде? Ці деталі можуть допомогти нам краще зрозуміти Симона, його стан того ранку. Досвідчений, сильний, вправний, але розчарований. Можливо, він так довго возився з тими сітями, бо не хотів повертатися ні з чим додому, до родини. Коли ми переживаємо такі моменти в житті, то найчастіше стверджуємо і питаємо: «Бог на мене сьогодні образився? Що я йому такого зробив?» І сама Симонова присутність того ранку біля Господа була радше вимушеною, ніж бажаною. Як вимушеною стає молитва або відстояна недільна Євхаристія, коли ми не досвідчуємо теплоти відносин із Богом. Проте він і не підозрював, що того дня Господь прийшов саме до нього. Ісус прийшов саме по нього. Саме того ранку Господь не обрав іншого,
успішнішого дня в житті Симона. Йому пасував найбільш звичайний, а може навіть один із гірших. Він не обрав собі ані іншого місця, ані іншого човна для проголошення слова. Чи слухав Симон те, що говорить Ісус? Мабуть, так, оскільки назвав його наставником. І на його слово ризикнув закинути сіті ще раз. Симон був розчарований своїм життям. Але Ісус не розчарувався тим, що той, до кого він прийшов, абсолютно не зважає на нього. Він не припиняв своєї проповіді, нічого не пояснював Симонові, не намагався його втішити, ще трошки, зараз усе буде добре, не переймайся. Ісус проповідував Боже Слово. І лише, коли перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закинь ваші сіті для риболовлі». Господь насправді приходить до людини щодня, незважаючи на те, чи здається їй цей день вдалим, чи не дуже. І приходить він для того, щоб проголосити людині своє слово. Слово, яким були сотворені небо і земля. Порівняй, Псалом 33, вірш 6. Слово, яким може жити людина, коли бракує хліба. Порівняй, Матея 4:4. Слово, яке зцілює та дарує надію. І це чудо, задоволення прагнень людського серця, він також спроможний дати кожному, як дав Симонові багатий улов. Однак лише з однією метою – аби зловити твоє серце своєю любов'ю, щоб ти ладен був залишити все і піти за ним до кінця. Того ранку Симон найбільше мріяв про рибу. Чому ж тоді він залишив повні човни риби на березі і пішов за тим, кого ще так насправді зовсім не знав? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.